Доброго дня, шановні друзі! Я Олена Харламова, рада вітати вас в Міжнародній академії сертифікації бухгалтерів і аудиторів на черговому нашому вебінарі, який присвячений такому цікавому питанню, як основні засоби. І я впевнена, що ви знаєте, що МСФЗ-облік основних засобів відрізняється від традиційного, звичного нам, перш за все, компонентним підходом та обліком ремонтів. Саме на ці питання ми сьогодні акцентуємо увагу, сфокусуємося на них, і я розкажу ті підходи, які мені здаються більш правильними і такими, що відповідають міжнародним стандартам фінансової звітності.